Друзі, всім привіт! Також у нас є ще смородина. Багато хто з вас вже замовляв смородину. Це у нас сорт краса Львова, середній сорт. Тобто середні рослі рослини такі, вони бувають висотою до 1,5 метра. Бачимо, у нас саджанці двохрічні. Саджанці є вже сформовані з такою кореневою гарною кореневою системою. У саджанця мінімум 2-3 гілочки або навіть до 6 гілочок. Хто бажає замовити, ми продаємо наборами. Набір коштує 300 гривень 10 штук. Є також на замовлення на опт, хто бажає замовити. Бачите, вже брунька розвивається, брунька вже повністю зелена. Замовити можна у мене у Viber, номер телефону залишу в відео. Також при замовленні важливо вказати вантажне відділення, тому що вантажні відділення тільки приймаються такі замовлення. На поштові та на пункт приймання такі відділення не йдуть. Відправка здійснюється новою поштою накладним платежем. Ось такі саджанці. Бачите, самі саджанці є грубі. Грубі ствол. Всім привіт, маємо для вас ось таку смородину. Це смородина чорна, сорт краса Львова. Саджанці є двохрічними. Тут пачка 10 штук, ось така розвинута коренева система. Саджанці сьогодні копалися вранці і сьогодні вже будуть далі їхати. Зараз я вам показую поштучно. Саджанці будуть відправлятися, ось такі саджанці будуть їхати. 3-4 гілочки саджанці. Смородина свіжа, бачимо, що брунька вже починає прокидатися. Ціна саджанцю набору 10 штук 300 гривень. Хто бажає замовити, є звичайно ще червона смородина також, вона звичайно менша. Ну ви знаєте, червона більш туго росте. Це сорт краса Львова, червона є Ролан та Ровада. Відправляємо такі саджанці новою поштою накладним платежем, так що хто бажає замовити, номер телефону або напишіть мені у месенджер, ми вам відповімо. Друзі, всім привіт! Також у нас є порічка червона у двох сортах. Це Ровада та Ролан. Бачите, ось такі саджанці. Саджанці вже починають пускати листочки, тому бажано зараз вже їх висаджувати. Хто бажає замовити, ми відправляємо новою поштою накладним платежем. Копаємо саджанці свіжі під замовлення, щоб вони не сохли. Ціна саджанці, ціна набору 10 штук 300 гривень. Також можна міксувати з чорною смородиною, хто бажає. Сорти є Ролан та Ровада.